Привітаю їх і гарними піснями. Наша чудова співачка, наша подруга, так. Наша красуня і розумника. Екзотичними такими цікавими мелодіями. Ой, вже ти хлопці нас готові, так? Насправді справжня патріотка, дівчина, яка не зраджує ні собі, ні своїм поглядам, ні українцям, коли на сцені саме такі. Вони до нас не подають. Ну і з Британії дуже нормально, так свідомий такий, ну якби. Українець дуже, так? Ні, він не українець, він британець, але з поглядами українськими. Так, абсолютно. Повернути ми на Британію, ну і не тільки, на європейську спільноту. Ну що ж, ми готові представити вам нашу чарівну і неповторну Юлію Лорд! Буквально хвильку, а її... А, я, до речі, хотів, я забув, я хвильку, я починав про світло говорити і забув, шановні друзі, я думаю, що це треба не пропустити, тому що, ну, ми ще таке не робили, вже моди ми запускали, тут повстансько-революційні, де нашими моделями були наші волонтерки, а в нас завтра о 17-й годині буде фестиваль лазерного шоу. Євгена, я б хотіла уточнити, завтра чи сьогодні? А, даруйте. Сьогодні? Вже сьогодні рано, о 17-й Євгена. Годині в нас буде гарне лазерне шоу. Там дійсно дуже буде цікаво. Ну, насправді люди готуються. Тут навіть вже є такі шторки. Одним словом, приходьте, буде справді дуже важливо, бо світло – це також те послання, яке йде з наших сердець, з наших очей. Завтра воно буде кольорове, красиве, з якимись малюнками, тому це треба теж не пропустити. Ну і зрештою, я хочу сказати, що святкування Нового року, можливо, і потихеньку добігає кінця. Але ми щовечора з вами збираємося. У нас тут цілодобове чергування. Наша акція на Майдані Незалежності не завершується. Так чи ні? Ми, звичайно, реагуємо на все, що відбувається. Ми оберігаємо свою територію свободи. Ми активно реагуємо на координацію наших активістів, які спрямовують або ж просять бути волонтерами в ті чи інші потреби, чи то кухня, чи то медицина, чи то наші барикади. І ми тим самим вказуємо шановній владі, що 14-й рік – це рік наступальної української боротьби за нашу з вами перемогу і справедливість! Ну ще ж чудово, що ви не втратили бойовий настрій навіть вранці, коли ми з вами цілу ніч були разом. Ну а тепер ми ще раз з великим задоволенням представляємо вам Юлія Лорд! Слава Україні! З Новим роком! Вітаю! Отож, зараз буде Юлія Лорд. І бажаю, щоб все прикре лишилося в старому. Він був прекрасний, ми йому дякуємо за те, що саме тоді піднялася хвиля великого народного супротиву. Я бажаю всім сили для подальшої боротьби за наше достойне життя. Я собі щось пригадала, як тоді, коли випав сніг, ми його так швиденько прибрали. Це говорить про те, що ми готові прибрати не тільки сніг, а все, що заважає нам гідно жити, правда? Ну тоді поїхали грітися. О,
Якщо похилила твоє тіло молитва, якщо тиша навколо твоє тіло слова, де реальність я просять твоє тіло поезія, де залежні загрози і свобода моя. Тобі промовляю, коли світ засинає твоє тіло пригода. Коли сили немає, твоє тіло вода. Не потрібна інакшої правди. Любов'я, то
Результатами, або просто боїться виходити сюди. Що ви тут всі, що ми тут всі, стоїмо і за них також. Ми стоїмо за рівні можливості в роботі, абсолютно для всіх, а не для якоїсь вибраного прошарку. Тому, знаєте, люди, ми тут за вас також. Yeah.
Так, погоджуюсь, що прикольна музичка в Юлії Лорд. Відео спецефекти. Maybe, why not? І станеться за 8 секунд.
Слава Україні! І ми також дякуємо Юлії Лорд. Справді чудова, драйвова, ранкова музика. Новорічна. Бонні Клайд, перевірений часом, бойовик Юлії Лорд. Та Юлія Лорд продовжує нас запалювати. Thank you.
роки, ля-ля-ля, всередині очі вуче. Thank you.
Це була Юлія Лорд і пісня «Брудна як ангел». Було б непогано, якби Кузьма був на сцені, щоб вони заспівали її дуетом, як це було в канонічному, класичному варіанті. Але і так я вважаю, це чудовий прихильник, чудовий подарунок усім прихильникам української музики. Що би там хто не казав, завжди будь-який факт можна перевірити. От говорять. Поки Донбас працює, тут Майдан стоїть. А можна ж подивитися на цифри. Я от глянула, що насправді на Донбасі рівень безробіття становить 42% від загальної кількості зареєстрованих безробітних по цілій країні. Тобто від 100% по цілій країні Донецьку безробітних 42%. Шановні глядачі, зараз ми спробуємо перезавантажити програму, яка отак заглючила з таким спецефектом. Тому не лякайтесь, все нормально. Це штатне перезавантаження. Слава Україні!